відкритому тренуванні. Отже, 10-й раунд. Бой приближається к концу. Еще остались последние три самые трудные раунда. Решил подвигаться Владимир. Подвигаться на ногах. И жалит джебом. Голова Повєткіна перетворилася на мішень. Не позаздриш йому. Ці прямі от в розріз між рукавичками. Переконаний, що кожен з них луною віддається. Голові Олександра. Це бокс. Суворий, безкомпромісний вид спорту, що тут казати. Відчувши момент, ми бачили, як правою почав пробивати Володимир. Контрвипад від Повєткіна не пройшов. Видно, що Олександр вже з останніх сил стоїть на ногах, не твердо. І думаю, що где-то в останній минуті цього раунду Володимир почне бомбежку. Мені так кажеться. Он то и дело встречает его жесткими джебами. Я думаю, что скоро в ход пойдет и правая. Вот молодец, Повєткін все-таки треба віддати йому належне, вкотре вже в цьому поєдинку. Справжній боєць. Хто знає, може дійсно треба вірити до останнього в це диво, що влучиш, похитнеш суперника і далі вже вийде допрацювати. Ну, але поки що для цього таких очевидних підстав нема.